Всім привіт, мої підписчики, і всім. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чим більше лайків, тим більше буде відео по Pixel Gun 3D. Зараз я далі продовжую знімати компанію. Але перше я вам покажу нову ігрушку, яку я купив, не показуючи відео. Отакий от. Сонячний і лучова винтовка по-російськи. Ну і заходжу в компанію. Я пам'ятаю, я проходив міст. Так, хочете подивитися? Це було поганою ідеєю. Гелікоптер. Я тут, допоможіть. Мені треба слідкувати за ними. Або йти за ними. Так, чекаю, доки загрузиться гра. Так, тепер йду до монстрів. От тут спрашиваю пошту. Знову так. Майже за днем. Тепер так. Стріляю. Сьогодні я постараюся прийти до такого левелу. Дайте монстри. Ще один. Хотів ще спригнути з моста. Капець. Вау. Ні. Відвали від мене. Відвали, я тебе прошу. От, скидай бомбочку. Вони всі підриваються. Так, два зомбіка. Тут був. Привіт. О, блін. Я так заспавнився трохи погано. Стріляю. Єс, я вбив. Випадає така от ружка. Вам, але не назавжди. Чекаю, доки загрузиться гра. Прохожу наступний левел. Чорт, міст розрушений. О боже, вони розбилися. Ар. Гр. Наш персонаж кудись упав. Зараз, мені здається, буде Слендермен. Чи ні? Так, зараз буде Слендермен. Бультих. Пливий герой, пливе. Окей, я дійшов. А ні, це, напевно, не є. Та, це тюрма. Після тюрми, мені здається, йде Слендермен такий тяжкий, і тюрма також трохи не тяжка. За мене треба бігти сюди, от.
Ладно, тримай. Це нахуй. Я не бачив. Так, кидаю. Опс. Я тут проходжу. Замочка. Ну, давай, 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 давай. Поліцію вбив. Зараз зомбі пан кримінала вбив. Так, а де всі остальні ділися? Там. А, то ти. Зараз появиться, мені здається, самий головний бос. Так? Ну, де ти є? Пан, звідки ляс інакше? Що тут буде? Я не знаю, що він тут буде виходити. Дуже швидко бігає. Ну, так не аж не дуже швидко, але бігає. І все, з нього випадає такий от прикольненький пулемет з категорії спец. Я вже цього разу не буду перекладати. Бо буде дуже довге відео. О, появився Слендер. Це дуже тяжка карта. Її тяжко пройти, і я розкажу лайфхак, як пройти легко Слендер з самого головного боса, без, ну, щоб він до тебе не доторкнувся, або до вас. Перший. Так, тут ще я знаю, хтось є. Ти, мінус. У мене лазерна така пушка. Яка стріляє крізь стіни. Ой-ой-ой-ой. Чую я ту гранатку? Так, сюди. Тепер йду сюди, його вбиваю. Так, мені допоміг мій єдинорог. Одинорог. Ще забув, як він називається. Капець. Так, тут хтось з'явився. Тут ще є. І тут ще є копійка. Я ніколи не міг знайти чомусь тут. Тут між тими деревами є десь тут. Піка. Там, ну, золото чи що там. Як називає, як хочете, так і називайте. Скоро буде бос. Щоб він десь не тут з'явився. Що це таке? Вау. Вау, прикольна штучка. З'явилася. Мені є десь на там тих. Ні, нема. Прикольна штучка. Де зомбі? Чи яких там? Слендери. Де ви пропали? Не бійтеся. Жартую. Давай. Де ти є зомбі? Ой, слендер.
Вони десь так ховаються, купаються. Бо що вони тут є? Так, що тут є? Ура. Вони десь там гуляють, капець. Як їх можна побачити? Сюди. Ну, а, вони в тому тунелі. Зрозумів. Так. Ще один. Хоч би тут сюди розставився. І ще один. Коли появляється слендер, відразу злітаєте на якесь дерево. Я кажу, чому на дерево? Тому що на дереві це буде найкраще місце. Бачите, той слендер. Він вас не може вдарити і сюди телепортуватися. Так. І стріляємо. І вбиваємо його. Ну, я думаю, що я продовжу знімати в наступній серії. Або ще один раунд я пройду. Тут будуть інопланетяни. Так, сюди йду. Потім сюди. Сюди йду. Сюди. Стріляю. Так, походжу сюди, так стріляю, паучок. Так, тут ще одні появилися. А! І вони ходять в тому от тунелі. Хотів мене через текстурку вдарити. Так, вбиваю їх. А! Давай. Вау, в мене ух, темніше стає. Клас. І тут є ще копійка. Я так їх знаходжу, капець. Ще тут один є. Їх багато дуже. Так, і зараз наш бос заспавниться. Звідки ти тут ходиш, якщо ж тебе тут не бачу? Так, саме тяжкий бос. Якщо я йому тут ставлю гранату. Та, іди сюди. Що ти в мене стріляєш? Іди сюди. Підходь сюди. Босик. Ой-ой-ой. Я чуть не вмер. Єс, я боса пройшов. І виходить такий от пістолетик. Ну і на цьому, і на цій прекрасній ноті я буду закінчувати. Всім удачі, підписуйтесь на канал. Па-па.